день. Добрий день. Не хочете прийняти участь у нашому флешмобі до Міжнародного дня мови? Із задоволенням. Як ви думаєте, з яким наголосом треба говорити? Фаховий, фаховий чи фаховий? Фаховий. І це правильна відповідь. Доброго дня. Запрошую вас взяти участь у флешмобі з Міжнародної української мови. Зараз ми перевіримо, як ви знаєте, українські наголоси. Правильно, фартух або фартух? Фартух. Правильно. Точно? Точно, правильно. Дякую, дівчатки. Дякую. Доброго дня, ви не хотіли взяти участь у нашому квесті? Я вам покажу слово, а ви правильно ставите на вас. Далі. Граблі чи граблі? О, правильно. Можна участь у нашому флешмобі? Давай. Як правильно казати? Зручний чи зручний? Зручний. І це правильна відповідь. Тримайте. Ви знаєте українські наголоси. Правильно, маркетинг чи маркетинг? Ну, маркетинг. Треба мені ще якесь слово загадати. Цікаво. Оксана, я хочу поміняти участь в нашому флешмобі. Я покажу слово, а ти наукам, давай. Легкий чи легкий? Легкий. О, молодець, проходить. Зараз ми перевіримо, як ви знаєте, наголос український. Ну, добре. Спина чи спина? Спина. Чи спина? Правильно, правильно, спина. Спина. Не хочете прийняти участь у нашому опитуванні з української мови? Хочу. Як правильно буде сказати? Нести, вести чи нести і вести? Нести, вести. Так, це правильна відповідь. Ось вам цукерка за правильну відповідь. Дякую. Це не Микола, не хотіла б прийняти участь в нашому флешмобі. Я вам кажу слово, а ви маєте правильну назву ставити. Добре. Добре. Решето чи решето? Решето. Наголоси? Давай. Асиметрія чи асиметрія? Асиметрія. Асиметрія? Але все одно зробимо цукерку, так? В нашому флешмобі. Я вам кажу слово, а ви маєте правильно поставити голос. Звичайно, хочу. Щіпці чи щіпці? Щіпці. Правильно, тримайте вам цукерочку. Дякую. Добрий день, давайте перевіримо, як ви знаєте український наголос. Як ви думаєте, правильно жалюзі чи жалюзі? Хороше питання. Жалюзі. Правильно чи ні? Неправильно. Правильно жалюзі. Буду знати. Тамара Миколаївна, не бажаєте взяти участь в нашому флешмобі? Я вам кажу слово, а ви ставите правильно на голос. Хочу. Ага, давайте. Страшний чи страшний? Страшний. О, правильно. За вашу правильну відповідь. Остався цукерочка. Дякую, дівчатка. Приходьте ще. Давайте перейдемо, як ви знаєте, українські наголоси. Як ви вважаєте, як правильно, обруч чи обруч? Обруч. Правильно, це правильна відповідь. Дякую. Не хотів би ти прийняти участь в нашому флешмобі. Ти кажеш слово, ти можеш правильно на голос поставити. Добре? Добре. Кропива чи кропива? Кропива. Правильно, молодець, по собі ставити. Добрий день, давайте перевіримо зараз, як ви знаєте, українські наголоси. Ненависть чи ненависть? Ненависть. Правильно. Ненависть. Я не хотів би прийняти участь в нашому флешмобі. Я тобі кажу слово, ти можеш правильно поставити на голос. Добре. Листопад чи листопад? Листопад. Молодець, по собі ставити. Цукерочка. Добрий день, як ви вважаєте, як правильно поставити наголос? Адже чи адже? Звичайно, адже. Це правильна відповідь. Дякую. Давайте перевіримо ваші наголоси. Як ви знаєте наголоси? Як правильно, чорнозем чи чорнозем? Чорнозем. Це правильна відповідь. Дякую. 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 Де правильно поставити наголос? Як правильно? Чорнозем чи чорнозем? Чорнозем. Правильно. Це правильно. Це правильно. Дякую.